Цій дівчині впевненості не позичати. У цілеспрямованої та рішучої Софії Сікорської захоплення відповідне. Займається тхеквондо. Це бойове мистецтво, каже 11-річна спортсменка, загартовує характер. Часу для страху і хвилювань немає. Навіть перед таким важливим стартом, як етап Кубку світу. Я їхала навіть дуже розслаблено і впевнено. Я знала, що я займу перше місце. Шлях до чемпіонства проліг через 4 поєдинки. Перший бій в мене був з білоруською. Я з нею питалася більш акуратно роботи. Я в неї виграла 6-1. Другий бой в мене була з фінкою, вона трішки нижче була за мене ростом, тому я в неї виграла 9-3. Та цей бой був найскладніший. Третій бой в мене був з чешкою, я в неї виграла 8-1, а останній фінал я в неї вийшла на чешку, я в неї виграла 6-2. Іншого результату від Софії не чекали. Програш не в її стилі. Як свідчення – неодноразові перемоги на змаганнях різного рівня. Вона чемпіонка області двічі, вона призерка етапу чемпіонату України по кадетах, по юнаках вона двічі срібна призерка і чемпіонат України серед кадетів ми маємо бронзу. Це з урахуванням того, що спортсменка лише зайшла. Вона серед своїх суперниць наймолодша. Разом із Софією Сікорською медалі світових змагань взяли два спортсмени з Кам'янця-Подільського – Ганна Ковальчук і Олег Маматов. Аня Ковальчук провела 2 поєдинки, виграла і в фіналі, к сожалению, проиграла. Да, Олег Маматов провел 3 поєдинки, уверенно виграв 2 боя, ну, к сожалению, третій поєдинок, ну, ще Олежка теж вийшов тільки, так же, як і Соня, в возрастну групу кадети, тому у них все впереді. Цей старт був підготовчим етапом до чемпіонатів Європи та світу. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.